Ви фізична особа-підприємець другої або третьої груп, тоді вже з 1 січня мусите платити вдвічі більший, ніж раніше, єдиний соцвнесок – 22% від мінімальної зарплати, яка збільшилася до 3200. Саме від цього якраз законодавець і відповідно збільшив сплату єдиного соціального внеску, яка на першу і другу групу очікує відповідно 704 гривні. Це вдвічі більше. Підприємці до такої інновації ставляться по-різному. З одного боку, 704 гривні – невелика сума для тих, хто має розкручений бізнес зі стабільно високим доходом. З іншого, для дрібних підприємців це суттєве ускладнення. Виплачувати зможуть цих 704 гривні? Ну, в принципі, думаю, що потягнуть, якщо 704, ви кажете. Ну, нормально, в принципі. Дуже складно буде потягнути. Всі закриються. Практично всі. Смотря для яких підприємців, для мілких, то це велика, а для таких, що багато мають складів, то це адекватно, звісно. Ні, не всі. Ні. Декілька людей, але не всі. Зміни потрібні, але не варто всіх під одну гребінку, вважає хмельницький підприємець Алла Самойленко. 7 сотень можуть відлякати з малого бізнесу початківців і навіть загнати їх у тінь. Мало хто ризикне отак от починати бізнес в якості підприємця малого, фізичної особи-підприємця. Тому що прогнозувати, які зміни економічні у нас, ну то треба бути економічним експертом, напевно. От, тому що дуже стрімко в нас все змінюється. І на суб'єктивну думку багатьох бізнесменів не в кращу сторону. Нова сума єдиного соцвнеску, на думку фіскальників, найбільше вдарить по так званим сплячим ФОПам, а саме тим, хто у доходах показує нулі. Їм також доведеться платити ті ж 704 гривні. Експерти радять, поки залишились ще лічені дні до нового року, цим фізичним особам-підприємцям, які не отримують прибутку, звернутися до державних реєстраторів щоб припинити діяльність. Фіскальники запевняють, процедура ліквідації фізичної особи-підприємця швидка і безкоштовна. Утім, кажуть, поки що ажіотажу з припинення їхньої діяльності на Хмельниччині не спостерігається. Світлана Русіна, Сергій Захаров, Юрій Чорний для інформаційного випуску.